пишіть запит. Нерідко за цими словами ховаються чиновники, аби не коментувати те чи інше питання, без якого неможливо виконати журналістське завдання. Спробуємо з'ясувати у пересічних громадян, що вони знають про відкритість посадовців для оприлюднення інформації. На вашу думку, наскільки відкриті чиновники для оприлюднення інформації? Ой, вони закриті. Думаю, що вони лише нам вершки показують, а все інше заховано. Їм є що, звісно, приховувати, але хіба вони скажуть або що? Ні один із них не хоче цієї відкритої інформації. Ну, звичайно, що мають. Повинні. Люди повинні знати, де використовуються книги, що зароблені кошти нема, тому що це кошти населення. Все скрито, покрито мраком. Якщо б було відверті, люди б висказали все. Вони бояться народу. Тому що щось скривають. Я думаю, що їх у тому є якийсь інтерес, що не хочуть, щоб щось знали за них. Ми ж права держава, ми живемо, права людини, які. Часто чуємо відповідь, пишіть запит на те чи інше питання. Як ви думаєте, чому так посадовці відповідають? Тому що в запиті можна сказати, що немає інформації відносно того, зачекайте, вам дадуть додатково чи промежуточну відповідь. Розумієте? Все. Можна відтягнути час і можна дати придуману і вивірену інформацію для них, але не для нас. Щоб показати, що вони працюють. Все. А так, все це вода. Часто чуємо відповідь, пишіть запит від чиновників. Як ви думаєте, чому вони так кажуть? Щоб відфутболити. Як можна боротися з цим? Навіть не можу вам відповідати, як з цим боротися. Чесність. Вижигати на корню. Тому що повинно бути відкрито, іначе не буде у нас, як кажуть, все буде закрито. Кожен чиновник і так далі, це є як люди, які на виду. І вони зобов'язані давати таку інформацію. Ну, а вже мають бути відповідні ті, хто. І, звичайно, треба за кожну брехню треба наказувати, чим строже, та й все. Законом про порядок висвітлення діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування в Україні засобами масової інформації передбачений порядок задоволення інформаційних потреб громадян, юридичних осіб про роботу цих органів. Згідно закону, органи державної влади та органи місцевого самоврядування зобов'язані надавати засобам масової інформації повну інформацію про свою діяльність, забезпечувати журналістам вільний доступ до інформації. Засоби масової інформації можуть проводити власне дослідження і аналіз діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування, їх посадових осіб, давати її оцінку, коментувати. Право висвітлення і коментування діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування, подій державного життя в Україні гарантується Конституцією, цим законом та іншими законодавчими актами. Ось кілька прикладів, які доводять протилежне лише за цей 2017 рік. Зазвичай чиновники ховаються за рятівною для них фразою «пишіть запит». За роз'ясненнями з цього приводу після сесії ми звернулися до голови районної ради Івана Лопіта. Та з незрозумілих причин він відмовився коментувати. Очевидно, має що приховувати. Аби з'ясувати, хто повинен ремонтувати дороги на мостах та чи лататимуть ями найближчим часом, зв'язалися телефоном з очільником управління міського господарства та у відповідь вже традиційне «пишіть запит». Це не запит, та я вам все відповім. Наша знімальна група прийшла до Тячівського управління соціального захисту населення, аби отримати коментар стосовно програми зубопротезування для різних категорій населення їхнього району. Однак говорити з нами тут відмовилися. Інформацію з приводу програми зубопротезування у Тячівському районі ми намагалися отримати і у начальника відділу охорони здоров'я. Однак і тут нам не пощастило. Іван Фабрицій, посилаючись на те, що немає бажання з нами розмовляти, у коментарі відмовив. Будь ласка, запит. Варто додати, з подібними відмовами стикаються не тільки журналісти каналу М-Студіо. Юрій Кравчук з 2004 року займається журналістикою. Зараз подає запити як депутат. Тим, хто хоче знайти інформацію, треба навчитися боротися за неї до кінця. Є ряд інформації, яку, скажімо так,
можливо, десь не дуже хочуть вони розголошувати. Особливо, що стосується якихось витрат, які не проходять через систему Прозоро. Інформацію, яку про якісь порушення зроблені органами. Варто додати, що чинним законодавством України передбачена і відповідальність за так звану закритість посадовців. Так, згідно статті 24 закони про порядок висвітлення діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування, особи винні в порушенні законодавства України про порядок висвітлення діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування засобами масової інформації несуть дисциплінарну, цивільно-правову, адміністративну та кримінальну відповідальність відповідно до законодавства України.